Вітаю, 16 година, час подій. Мене звати Сергій Окішев і одразу до новин Донеччини та Луганщини. Дворічний хлопчик, який 5 серпня випав з 5-го поверху у місті Сіверськ Бахмутського району, зараз у реанімаційному відділенні Бахмутської центральної районної лікарні. За словами завідувачки відділення анестезіології та інтенсивної терапії Наталії Хромихіної, стан дитини середньої важкості. У хлопчика переломи ребер, частково перелом хребта та забиття мозку. Подія сталася на вулиці Садовій. Її свідком став рятувальник, що працював поруч на зміні. Він не привіз дитину до лікарні. Як то було, розказав нашим кореспондентам телефоном. Побіжав до дитини, лежить дитинок на боку, глаза відкриті, воно стекляне глаза, не шевелиться, нічого не підняв, його на руки. І коли переворачував, і він вдихнувся. Да. А потім вже ж вибіжали мої співробітники, до скорої дозвонились, вона на виїзді була. Кажу, давай, швидко садимося в эту самую, мою машину і поїхали швидко. У Костянтинівці відбулися збори жителів будинку на вулиці Поштовій. На них прийшли заступник міського голови Віктор Василенко та комунальники. Люди просять закрити пункт прийому склотари та макулатури, який працює в підвалі будинку. За 2 роки існування цього пункту в квартирах жителів будинку завелися блохи та щури. Там мало того, що устроили общественный туалет, пункт приема никогда не проверяется на наличие порядка. У них есть маленький, как сказать, маленькая площадь, которую они должны использовать. Но они пользуются площадью под всем домом. Они сняли там полы, начали разбирать несущие стены. Стены они разбирают по кирпичикам. Кирпича нет, стен нет, там разбитые окна. Это все под первым этажом, оттуда идет холод. Присутній власник цього підвалу Сергій Гулін. Я відремонтував, тут вже все було розбито, я вікна поставив, поли підняв. Мої колеги разом з жителями побували у пункті прийому склотари. Подробиці дивіться у наступних випусках подій. На Луганщині завершують збір ранніх зернових. Як розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Луганської облдержадміністрації Лариса Бичкова, врожай зібрали з 316 тисяч гектарів. Понад 216 тисяч – це озима пшениця. Валовий збір ранніх зернових та зернобобових культур склали 901 тисячу тонн. Середня врожайність по Луганській області разом 28,5 центнер з гектар. Велика посуха в період цвітіння та наливу колосу, а потім, коли почали збирати, у нас зливи в період збирання були. В 17-му році було 37,9 центнер з гектара. В Кропивницькому бійцям, які отримали інвалідність, пропонують займатися спортом. Про це розповів тренер з важкої атлетики В'ячеслав Жуков. Спочатку я планую, що ми будемо займатися з ними загальною фізичною підготовкою. Це буде десь півроку. Мені хочеться, щоб вони спробували себе в 3 видах спорту. Пауерліфтингу – це мій вид спорту, легкій атлетиці і в плаванні. Ті, в кого буде виходити краще, ті будуть займатися більш професійно. А може хтось захоче займатися і всіма 3 видами спорту. До групи планують набрати до 7 бійців. Основна частина тренувань проходитиме в спортивній школі «Надія». Заключний етап фестивалю «Кольоровий схід» провели у неділю в Сєвєродонецьку. Громадська організація «Дрімтаун» влаштувала на площі Перемоги концертну програму, конкурси для дітей та дискотеку з фарбами. На фестивалі побувала і наша знімальна група. Головний атрибут фестивалю «Кольоровий схід» – це фарби Холі. За кілька хвилин на цій площі розпочнеться кольорова дискотека. На счет 3 давайте. Для дітей організатори підготували розважальну програму з аніматорами. Учасники фестивалю власноруч зробили собі сувеніри та спільно розмалювали великий мурал. Ми танцювали, кидали з красками і рисували. Мені дуже подобалось. Довго часу не вийшло на такий фестиваль. Сьогодні з дочкою вирвались. Куча позитивних емоцій, весело, класно.
гостей розважали музичні гурти та діджеї, а хедлайнером став гурт «Тартак». Щоб встигнути на виступ, музикантам довелось подолати більш ніж 1500 кілометрів. Навіть не можу згадати, коли ми тут виступали в останнє в Сєвєродонецьку. Років 10 тому, можливо, навіть більше. І, звичайно, там, де ти рідко виступаєш, ти більше хочеш виступити, ніж там, де ти виступаєш регулярно. Хоча, з іншого боку, там, де ти постійно виступаєш, там виступати простіше. Сєвєродонецьк – це п'яте місто на Луганщині, де відбувся фестиваль «Кольоровий схід». Підтримувати цей проєкт UCBI і донором виступають USAID. Цель цього проєкту – привлечь громадянське населення к активній житті во всіх сферах, від господарства там, до культури. Також одна із цілей є привлечення людей к заняттю творчеством. Пісні гурту «Тартак» лунали зі сцени близько 2 годин. Євгеній Тетяничко, Андрій Бригидар, «Події». На цьому у мене все. Більше новин менш ніж за годину та на нашій сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з подіями за номером, який ви бачите на екрані. Бажаю вам добра, гарного настрою та тільки позитивних думок. До зустрічі!